Новий ракетний комплекс «Вільха» запустять у серійне виробництво вже цьогоріч. Таке завдання вітчизняним оборонним підприємствам поставив президент України Петро Порошенко. За його участі відбулися завершальні випробування комплексу на Херсонщині. За словами президента, нова українська зброя має чимало переваг. Ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Нам ніхто не може перешкодити виробляти цю високоточну зброю. Ця ракета «Вільха» в 10 разів точніша і, відповідно, в 10 разів ефективніша, ніж старі системи залпового вогня, які знаходились на озброєнні ще з часів Радянського Союзу. «Вільха» побудована на базі ракетної системи залпового вогню «Смерч». Калібр ракети 300 мм, максимальна дальність ураження 120 км. А ще траєкторію кожної ракети можна коригувати вже в небі, наводячи на окрему ціль.